Пане Олеже, загалом, яка зараз ситуація у місті? Є щодо наслідків обстрілу цього жахливого, цинічного, чи є якась нова інформація? Сьогодні обстріли в Херсоні продовжувалися, але дійсно вчора це був такий найстрашніший обстріл. Тим більше, що перед цим було таке нетривале затища протягом кількох днів, відносне затища, звісно. Проте повідомляють про шестеро загиблих внаслідок вчорашніх обстрілів по Херсону. Так, тобто, на жаль, вже бачимо, збільшилася кількість постраждалих. Пане Олеже, натомість цей обстріл, він так дійсно був жахливим і достатньо таким масованим. Чи пов'язують його у Херсоні з тим виступом господаря Кремля, який якраз, я так розумію, в цей час і відбувався на Росії? Тут ми можемо власні якісь припущення так говорити, і звісно, жителі Херсона про це теж обговорюють, враховуючи те, що Путін вчора у своєму зверненні нічого такого особливого не сказав. Взагалі його промова була неінформативною абсолютно, і навіть якихось очікувань не зрозуміло. Чого очікувати від нього, бо він нічого конкретного, взагалі нічого такого не сказав, то жителі Херсона і я сам думаю, що так, це дійсно могло бути така от гра м'язами з боку російських окупантів, але як я вже згадував, що перед цим кілька днів було таке відносне затища, можливо, це було пов'язано лише з підвезенням якихось нових боєкомплектів окупантів. Тобто, можливо, причини цього були суто технічні. Чому потім цей був обстріл? Але я не виключаю, що це, звісно, могло мати спільне з цим виступом, оскільки ніяких інших якихось там перемог в цій священній війні у російських окупантів, я, звісно, іронізую, останнім часом нема. Так, і не буде. До речі, Херсонська ОВА повідомляє про те, що з 23 по 25 лютого на деокупованій території Херсонської області будуть запроваджені додаткові заходи безпеки. Тобто теж напружена така ситуація, так розумію, напередодні цієї річниці вторгнення, і чекають провокації з боку ворога. Звісно, така тривожна насправді ситуація, атмосфера, тому треба всім нам, не тільки жителям Херсонщини, думати, дбати про безпеку, особливо в ці дні. Це правда. А так, а загалом, які настрої у місті? Так, чи теж люди там якось діляться спогадами, чи, можливо, якось ближче до цієї дати теж зростає у людей якесь напруження, тривожність, люди менше виходять з дому, чи намагаються взагалі виїхати з міста? Зараз загалом на правобережній частині Херсонщини залишаються переважно люди, які з різних причин прийняли рішення залишитися все-таки. Ті, хто хотів виїхати, практично всі виїхали. Ми розмовляли, ми з колегами, з представниками Береславської громади, це теж на звільненій частині Херсонщини, і вони розповіли такі свої спостереження, що переважно в цій громаді залишилися люди літнього віку, малозабезпечені, які з різних причин просто бояться кудись виїжджати, брати на себе таку відповідальність. Люди бояться, наприклад, що не зможуть якось облаштуватися на тимчасовому місці. Різні причини у людей. Більш активна частина населення, вона виїхала із Херсона, із правобережної частини Херсонщини. Зараз дуже багато, скажімо, жителів ще окупованої Нової Каховки, вона розташована на лівобережжі, чекають 28 лютого. Це трошки вже перехожу до іншої теми, бо в цей день було засноване їхнє місто, і вони вже збираються, будуть збиратися
В Києві планується така зустріч, тому, як бачите, люди думають не лише про загрози, які несе собі дата 24 лютого, а і про інше думають, про те, щоб якось об'єднуватися, згадувати своє місто і очікувати, звісно, якомога швидкого повернення додому і звільнення лівобережної частини області. А так, звичайно, що ми на це всі чекаємо. І, до речі, от повідомляється зараз про те, що рашисти обстріляли з артилерії селище Новотягинка на Херсонщині. І повідомляється про двох загиблих: 81 рік жінка і 68 років чоловік. Тобто це те, про що ви кажете, так? Що от люди переважно от старшого віку зараз залишаються у населених пунктах. Так, я був в цьому селі наприкінці листопада, незадовго після звільнення, і там вже тоді почалися сильні обстріли. Я сам потрапив в сусідньому селі під сильний обстріл, дивом вижив, і я пам'ятаю, що тоді це велике таке враження склало на місцевих жителів, те, як росіяни обстрілюють і як небезпечно там залишатися. Після того частина людей все-таки виїхала, це Новотягинка, це Дарівська громада Херсонського району, там не так багато жителів, але вони там залишаються досі. Так, на жаль, ці обстріли продовжуються по всій береговій лінії Херсонщини. І на правому березі звільненому, і на лівому березі окупованому. До речі, що стосується обстрілів в Херсоні, то окупанти практично зразу звинуватили в цих обстрілах на зупинці українських військових. Але місцеві жителі посміялися з цього, тому що настільки недолугі були ці фейки, які поширювали окупанти. Ну так, вони, вочевидь, на свою аудиторію, з їхньою, якою це все розраховують, і якось не беруть до уваги, що можуть бути люди з критичним мисленням також. А, пане Олеже, я вам дуже дякую за те, що до нас долучилися. Тримайтеся, Херсон, величезне наше місто-герой. Звичайно, що ми молимося якнайшвидше про звільнення і лівобережжя регіону, і всіх населених пунктів України. Олег Батурін, нагадаю, до нас долучився.